Вітаю усіх глядачів телеканалу «Центральний». Дякую, що ви переглядаєте мою передачу та хочете дізнатися астрологічний прогноз на день наступний – 21 грудня. Овни, у цей час вам не можна боятися ризику. Беріться за нові завдання і крокуйте назустріч новим емоціям. І нехай зміни будуть для вас максимально несподіваними. Настрій тільців повністю залежить від ситуації на любовному фронті. Якщо зможете налагодити життя особисте, почнете отримувати задоволення і від усього іншого. Близнюки можуть опинитись у пастці власних ідей. Ваші плани почнуть дратувати. Вам захочеться терміново внести найнесподіваніші корективи. Не робіть нічого спонтанного. Раки, зробіть нарешті крок вперед. Ваші страхи мають колосальний вплив на усі сфери вашого життя. Якщо ви зараз не візьмете себе в руки, так і залишатиметесь заручником ситуації. Леви, не біжіть за своєю долею, вона сама вас зловить, коли буде потрібний момент. Усе трапляється саме тоді, коли ми цього зовсім не чекаємо. Діви зможуть відчути себе примхливою дитиною. Усе буде дратувати, ви постійно вимагатимете уваги і розуміння. Пам'ятайте, оточуючі не мають виконувати всі ваші примхи. Совість не дозволить Терезам зробити серйозну помилку. Варто прислухатись до свого внутрішнього голосу, щоб не опинитись у глухому куті. Скорпіони можуть нарешті завершити давні завдання. Це допоможе видихнути і переосмислити ситуацію. Не поспішайте робити різкі висновки в особистому житті. Стрільці, краще дайте спокій минулому, воно і так вже принесло чимало клопоту. Доки ви боїтесь подивитись уперед, майбутнє ніяк не наступить. Козероги, у цей час потрібно налаштуватись на домашній затишок. Усі справи, які будуть стосуватися сім'ї, завершаться успішно. Приділіть час вашим близьким. Водолії, зупиніться на хвилинку і подумайте, чи нічого ви не забули зробити. Швидше за все, через постійний поспіх з вашої голови вилетіло важливе завдання. Риби, не хвилюйтесь через новий обсяг справ. Він здається неприємним тільки тому, що справи незвичні. Зміна завдань тільки полегшить роботу, просто до неї потрібно звикнути. А прощаючись, я хочу побажати вам неймовірно приємного дня. Не забудьте, що ми з вами побачимось вже завтра на телеканалі «Центральний».